Іван Молнар в минулому футбольний тренер. Починаючи з 76-го року тренував місцеву команду «Нива». Каже, весь цей час мріяв не тільки про нагороди, але й про комфортні умови для спортсменів. От така роздягальня – необхідність, яку десятки років не могли побудувати. Тоді хороша була футбольна команда, ми виступали навіть в першій лізі чемпіонату області. Гарна була команда, хоча в селі нараховувалося всього 400 мешканців. Зараз вже є 1800. Ну і так, не могли зробити нам роздягальню. Був колгосп, мільйонер, багаті врожаї збирали, але не знайшлося. Ні на що в нашому селі, щоб побудувати і сказати, от для наших дітей. Наразі село відноситься до складу Тячівської ОТГ. Завдяки виділеним коштам вдалося значно покращити інфраструктуру населеного пункту. Зокрема, мова йде і про цю роздягальню, яку повністю відновили. Це перероблялося, тут фундамент стояв і все. Вимурували там. Фундамент стояв, ну фундамент такий вже потріскав. Ми заново робили фундамент, стіни вимурували, кришу, все заново робилося. Три приміщення для гостей, одна кімната, суддейська кімната і для своїх домашніх. Роздівалка, душова, умивальники і ну все таке. Буде бойлер стоять, вода гаряча буде. Ну, всі такі умови для футболістів, що мали де помитись після футболу, таке переодітись. Роботи, каже пан Юрій, вже на завершальному етапі. Залишилося покласти плитку, покрасити стіни та стелю, завести меблі та можна приймати спортсменів. Закінчити усі роботи мають до початку чемпіонату району з футболу, який планують у травні. До того часу дороблять не тільки роздягальню, але й змінять зовнішній вигляд самого стадіону. Маємо зробити бігові доріжки, маємо зробити лавочки кругом, маємо зробити нові ворота, тому що їм вже 40 років. Це вже проржавіло все. Нові ворота, дуги, насітки. Все зробити комфортно. Лавочки кругом, щоб люди мали дитину. І, звичайно, убиральню там зробимо, тому що її немає на сьогоднішній день. Дуже важливо таке для села, для молодежі, для дітей. Тут постійно грають в футбол, займаються. Ну, роздівалка, то ж престиж уже. Чоловіки впевнені, для спортивних досягнень потрібні відповідні умови. Тоді хороші результати не забаряться.